Що? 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 Добре. Так проходять заняття у навчально-реабілітаційному центрі для дітей з порушенням слуху. Усього в закладі понад 130 учнів. Тут здобувають освіту вихованці з різним ступенем глухоти. В навчальному закладі є також творчі та спортивні гуртки для соціалізації дітей. З 2014 року заклад приймає дітей-переселенців із зони бойових дій. Дев'ятикласник Андрій з Харківської області згадує, до цього вчився дистанційно. Викладачі проводили заняття жестовою мовою. Це, каже, було дуже незручно, тож батьки вирішили змінити навчальний заклад. Кожному класі до 12 дітей. Парти розташовані півколом, щоб діти могли читати по губах вчителя. Ця навичка допомагає старшокласнику Віталію спілкуватися з людьми за межами закладу. Але чути повітряну тривогу хлопець не може. Тому постійно тримає при собі телефон, аби бачити сповіщення та вчасно переходити в укриття. Я відчуваю вибухи по вібрації. Тамара працює тут більше 30 років. Каже, з початку повномасштабної війни працювати стало набагато важче. Тривога життєва. Повсякденно, знаючи, що тут діти з понеділка по п'ятницю, також це ж неспокійно ні ніч, ні день. Під час кожної тривоги діти переходять до бомбосховища. Там, розповідає директорка реабілітаційного центру Лариса, для кожного класу облаштували місце для занять. Діти всі розуміють, ми всі зразу по команді спускаємося туди, тільки знають, що тривога, вони біжать. По закінченню навчання учні можуть вступити до закладів, де навчають жестовою мовою. Одним з таких є машинобудівний фаховий коледж у Дніпрі, де також навчають жестовою мовою. Мирослава Заблуда, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.